З квітня 2017 року в Україні запрацювала програма «Доступні ліки». За цей час пацієнтами отримано ліків за понад 32 мільйонами рецептами на суму понад 1,6 мільярдів гривень. З 1 квітня вже цього року відшкодування вартості відпущених лікарських засобів відбувається через Національну службу здоров'я. Список ліків планується розширити. Урядова програма реімбурсації «Доступні ліки» працює більше 2 років. Спочатку центри первинки безпосередньо, потім відділи охорони і управління охорони здоров'я займалися цим. Після переходу з 1 квітня на електронні рецепти по програмі реімбурсації, фактично залишилося все, як і було. Зараз розглядається питання по збільшенню переліку ліків і переліку захворювань, які будуть забезпечувати в межах цієї програми. Інформація стала абсолютно доступною всім, кожен буквально бажаючий може зайти на сайт Національної служби здоров'я і в підрозділі є дані, електронні дані, передивитися карту аптек, які обслуговують. На даний момент це 7 суб'єктів юридичних, які через свої аптеки і мережі реалізовують заклади. Все працює. Розрахунок Національна служба здоров'я проводить самостійно на підставі укладених договорів безпосередньо з аптеками. І ніяких зауважень, претензій поки що немає до нас. Все працює. Ми змінили електронні цифрові підписи на підписи лікарів як юридичної особи. Це була основна вимога, і ми до 1 липня змінили всі електронні цифрові підписи, все працює.